Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Садерій. Одразу до новин. На фронті сьогодні обстрілів окупантів не було. Впродовж минулої доби також обстрілів не було. Втрат серед українських військовослужбовців також не було. США можуть долучитися до нормандського процесу у паралельному форматі. Про це сьогодні заявив президент Зеленський під час спільної прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Наусєдою. І зацитую, що він сказав. «Я вважаю, що процес заради процесу не працює. Я вважаю, що йде гальмування нормандського формату, тому бажано, аби доєдналися впливові країни, щоб вплинути на Російську Федерацію. Це може бути ще один паралельний формат», зазначив президент Зеленський. Тим часом Дмитро Кулеба повідомив, що країни Люблінського трикутника, це Україна, Польща та Литва, підписали декларацію з підтримкою членства України в НАТО та ЄС. Взагалі було сьогодні у Вільнюсі підписано між міністрами закордонних справ Литви, Польщі та України три документи. Перший, за словами Кулеби, це декларація про спільну історичну спадщину. У майбутньому це, безумовно, єдина Європа. І Литва, і Польща у цій декларації підтверджують, що докладатимуть усіх зусиль, аби Україна стала членом НАТО та ЄС, підтримують Кримську платформу, засуджують російську агресію проти нашої держави, розповів міністр закордонних справ. Також він сказав і про другий документ, який було сьогодні підписано трьома міністрами країн Люблінського трикутника. Це якраз дорожня карта розвитку самого Люблінського трикутника, яка включає різні питання від економіки до протидії гібридним загрозам. Ну і третій затверджений документ – це план заходів з протидії дезінформації. Тим часом Зеленський каже, що Україна хоче отримати чіткий перелік реформ для вступу в НАТО. Про це він сказав сьогодні під час конференції з питань реформи України, яка проходить у Вільнюсі. «Ми будемо і надалі робити все, щоб пришвидшити темп реформ в Україні, в тому числі в рамках виконання річних національних програм під егідою «Україна-НАТО». Але вже сьогодні ми б хотіли отримати перелік реформ, виконання яких дозволить Україні конкретно перейти до наступного кроку – до інтеграції з Альянсом», – заявив президент. А президент Литви, своєю чергою, каже, що Україні потрібно надати чіткі плани для вступу в ЄС та НАТО. Потрібне чітке бачення, який внесок може зробити Україна до євроатлантичної спільноти і як вона може зближатися з ЄС та НАТО. Україні потрібно чіткі плани для того, щоб просуватися вперед. А міжнародна спільнота очікує запевнень в тому, що послідовний процес реформ продовжиться. Амбіційний порядок денний – це те, що мотивує людей, сказав президент Литви Гітанас Наусєда. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.